дасть чоловіка люблон, завжди мені посвячати на віки. Oh, God.
Ще одна інформація про поранених журналістів, тих, хто постраждав під час протистояння на Грушевського. Достатньо багато було працівників засобів масової інформації. Ось інформація агентства «Лігінформ», яке перепощило в своїй мережі Facebook відома журналістка Мирослава Громгадзе, яка зараз працює в Сполучених Штатах, пише, що оперують поранених журналістів. От у нас інформація про нашого колегу Яника, якого прооперували підборіддя і ногу. Він був
поранений якраз пізно ввечері. Є журналісти каналу ICTV, каналу Вісті. Ну, можливо, Вісті мова йде про представника російського каналу тут. Російської програми. Пишуть, що всі поранення, очевидно, отримані журналістами під час стрілянини з боку Беркуту. Здається, пише Гонгадзе, що таке враження, що це спеціально стріляли працівники засобів масової інформації. Ага, це посилання на інформацію від Олексія Власова. Причому всі ранені були в спеціальних жилетах і працювали в невеличкому майданчику разом